Чергову партію бруківки на піддонах відважують на авто. У цеху беруться за виготовлення нової партії. Усі необхідні матеріали засипають у мішалку, зволожують. Транспортувальною стрічкою суміш подається у приймальний бункер. Далі процес пресування і всушку. Щоб розширити асортимент бруківки, вимушений переселенець із Бердянська Валерій Підколзін написав і захистив бізнес-план в обласному центрі зайнятості. Отримав грант на 250 тисяч гривень. Вони все проконсультували, я розробив бізнес-план, показав, як ми будемо їх витрачати. Ну і, в принципі, буквально через, ну, мабуть, місяць, може, там, півтора у нас з'явилися гроші, за які ми купили додаткове обладнання. У Хмельницькому підприємство створив з нуля у травні 22-го, розповідає Валерій, коли виїхали з окупованого росіянами від Бердянська. Ми зробили запит до державного банку, маючи дуже гарну кредитну історію і, ну, досить добрі відносини якби з усіма службами. Нам держава не відмовила, надала нам на купівлю обладнання безвідсотковий кредит. За два роки на підприємстві виготовили 40 тисяч квадратних метрів бруківки, говорить Валерій Підколзін, і мають намір розширювати виробництво і подаватися на ще один грант. Директор центру зайнятості Віталій Бандирський каже, мають шанси його отримати. Мають досвід, мають знання, мають вміння. Сьогодні є вже потреба в додатковому обладнанні і розглядається варіант подання ще одного проекту на 150 тисяч гривень і створення ще одного робочого місця. Програмою мікрогрантів, за словами Віталія Бандирського, за два роки скористалися 663 жителя області, серед них і внутрішньо переміщені особи. Ті люди, які стали жителями Хмельниччини, сьогодні є повноцінними наповнювачами бюджету, адже створили робочі місця згідно програми «Є робота, власна справа», так? Сьогодні сплачують податки за себе, як за підприємців, як з юридичних осіб, і також уже як роботодавці за найманих працівників у вигляді єдиного соціального внеску і податку з доходів фізичних осіб. Навряд чи місцеві виробники бруківки вважають нове підприємство конкурентом, каже його власник. Ми і близько зараз не наближуємося до їхніх обсягів виробництва, але мені, як підприємцю, було дуже приємно, що один з власників одного досить відомого підприємства по виробництву бруківки тут, в Хмельницькому, він приїхав сюди до нас, познайомився, і ми зараз з ним от по сьогоднішній день ми товаришуємо. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.